Близько п'ятої ранку російські війська нанесли численні ракетні удари по Миколаєву. Пошкоджені житлові будинки, приміщення навчальних закладів, магазинів, готелів. За попередньою інформацією, серед мирного населення є один травмований. Про це повідомляє мер міста Олександр Сінкевич. Чули вибухи, була громко, страшно. Було зрозуміло, що десь рядом. Повиходили всі сусіди. Стали, хотіли розуміти хоча б, де, що відбувалося. Російські війська зранку 14 липня випустили по Миколаєву 9 ракет з зенітно-ракетної системи С-300. Про це повідомляє військова комендатура міста. Сьогодні зранку 14 липня російські окупанти вкотре нанесли ракетний удар по місту Миколаєву. Зруйновано кілька закладів освіти. Пошкоджено транспортну інфраструктуру міста Миколаєва. Окрім того, зруйновано один з найстаріших готелів нашого міста, який знаходився просто в центрі нашого міста. Щодо жертв, наявної інформації щодо загиблих немає, щодо постраждалих уточнюється. Наразі тривають заходи з усунення наслідків ракетної атаки по місту Миколаєва. Одна із ракет влучила в готель, пробивши перекриття від 8 до 3 поверхів. Поруч зруйнований і бізнес-центр Миколаїв. Сьогодні вранці, як завжди, о 5 ранку Миколаїв було обстріляно. Знову зруйнували школи, об'єкти інфраструктури і Миколаївський бізнес-центр під назвою Миколаїв. Дуже символічно. Вони насправді думали, тут військовий об'єкт, чи може якийсь готель, в якому розміщуються військові. На 8-му поверсі будівлі був офіс Яни. Російська ракета знищила приміщення. Ласка, у вас був тут офіс. Да, і більше нет. Тільки трудов, сил, душі було вложено. Більше нічого немає. А на якому поверсі він знаходився? 8-й. Прям ракета попала прям в саме центр моєго офісу. І я хочу знайти просто іконку. Хоча б її. Армія Російської Федерації поцілила в 2 навчальні заклади. В одній школі ущент зруйнована частина будівлі, в іншій вибиті вікна, двері, пошкоджений дах та фасад. Сьогодні в 5 ранку знову Миколаїв піддався ракетних обстрілів Російської Федерації. Постраждали житлові цивільні об'єкти. Бачите, в центральному районі. В районі багато постраждали квартир, житлових приміщень, бачите, загальноосвітні об'єкти, школи постраждали. Є і, скажімо так, об'єкти загального громадського користування. Навпроти навчального закладу – готель Володимира. Внаслідок вибухової хвилі будівля зазнала значних пошкоджень. Власник розповідає, пощастило, що саме сьогодні не було відвідувачів. Бачите, тут стелі немає. Тут все треба перероблювати тепер. І один оцей наш номер дуже двохкімнатний номер. Він дуже сильно, бачите, туалет і дуже двері не відкриваються. Ось. І ось тут, звісно. Я саме тут був на місці пошкоджень. Коли це все зірвалося, можна так сказати. Це було десь. Дуже не скажу, між 5 та 6 ранку зірвалося, я був у номері, у нас є номер, в якому ми зараз живемо, це охороняємо, хоча ми вже почали працювати. І вже коли прийшов вибух, ми не спіли, укриття ми не спіли, а потім вже коли закінчилась повітряна тривога, то звісно вийшли і побачили такі руйнування, що просто зводять з глузду. 30 років роботи, просто на смарку все потрібно восстановлювати, тратити тепер гроші, час, і тому це дуже складно. Від самого ранку на місцях обстрілів працюють комунальні служби та працівники ДСНС у Миколаївській області. На місці влучання ліквідовують наслідки, ремонтують перебиті мережі електропостачання та розбирають завали. За попередньою інформацією відомо про одного постраждалого, повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.